А ти знаєш, що пінгвіни дуже цікаві створіння, вони єдині птахи, які можуть плавати, але не можуть літати. Щоб зігрітися, коли на дворі лютий мороз, вони збиваються у кубки кажуть, що при температурі повітря мінус 20 градусів Цельсія температура всередині такого кооперативу може бути аж на 55 градусів Цельсія вищою. І яка ж температура всередині їхньої зимівлі? Цей урок допоможе тобі її обчислити. З додатними раціональними числами все просто вони додаються так само, як натуральні і дробові числа. Для прикладу розв'яжемо таку задачу. Група туристів за перший день пройшла 12,1 км, кілометра, а за другий на 5,4 кілометра більше, ніж за перший. Скільки кілометрів туристи подолали за другий день? Перевір себе. Додавши до 5,4, маємо 17,5 кілометра. У разі потреби ти завжди можеш використовувати властивості додавання, з якими детальніше можеш ознайомитися в іншому нашому відео. Алгоритм додавання від'ємних чисел. Дуже схожий на алгоритм додавання додатних чисел. Але оскільки числа від'ємні, то знайти суму нам допоможуть їх модулі. Зверни увагу, якщо в математичному записі підряд ідуть два арифметичні знаки, то другий знак і число, що за ним слідує, беруться у дужки. Запам'ятай, щоб додати два від'ємних числа, потрібно додати їх модулі. А перед отриманою сумою поставити знак мінус розгляньмо цей алгоритм на такому прикладі. Дослідники вивчали особливості морської флори і фауни на глибині 27 метрів нижче рівня моря. Рівень моря ми вважаємо за нульову відмітку, тому зазначену глибину занурення, як і градуси морозу на термометрі. Ми записуємо як від'ємне число, тобто мінус 27 метрів. Потім вони занурилися ще на мінус 34 метри, щоб вивчити мешканців місцевих коралових рифів. Спробуй самостійно обчислити, на яку загальну глибину занурився дослідницький апарат. Щоб з'ясувати загальну глибину занурення, нам потрібно знайти суму чисел. Мінус 27 та мінус 34, тобто, як сказано у правилі, додати модулі цих чисел, а перед дужкою поставити знак мінус. Отже, зробивши відповідні підрахунки, маємо, що загальна глибина занурення складає мінус 61 метр. А тепер розберемося, як додавати раціональні числа. Якщо одне з них додатне, а друге від'ємне. Для того, щоб додати два числа з різними знаками, потрібно від більшого модуля відняти менший і поставити перед різницею знак того доданку, чий модуль більший. Розглянемо цей алгоритм на такій задачі вранці вуличний термометр, що висить на вікні, показував мінус сім градусів Цельсія. За день температура повітря за вікном підвищилася на 5 градусів. З'ясуємо, яку температуру термометр показує зараз. Для цього до мінус 7 додамо 5. Зупини відео та спробуй обчислити значення виразу самостійно. Щоб використати алгоритм додавання чисел з різними знаками, спочатку знайдемо і порівняємо їх модулі. За означенням модуля модуль мінус 7 дорівнює 7, а модуль 5 дорівнює 5. Отже, порівнявши, ми бачимо, що модуль мінус 7 більший, ніж модуль 5. А тепер застосуємо алгоритм. Від більшого модуля віднімаємо менший, і перед різницею ставимо знак числа більшого модуля. Виконавши обчислення, ми отримали, що температура повітря за вікном. Наразі становить мінус 2 градуси Цельсія. А тепер завдання для тебе знайди суму чисел 22,14 і мінус 12,4. Зупини відео і спробуй знайти відповідь самостійно. Перевір своє обчислення. Від більшого модуля віднімаємо менший. А оскільки число з більшим модулем додатне, то і різниця буде додатна, плюс перед додатним числом прийнято не ставити. Зверни увагу на частковий випадок додавання. Сума двох протилежних чисел, тобто таких, у яких модулі рівні, а знаки протилежні, дорівнює нулю. Розгляньмо такий приклад. Якщо ми до 37,15. Додамо протилежне число мінус 37,15, то в результаті отримаємо 0. Адже за правилом додавання чисел з різними знаками, від модуля одного числа потрібно відняти модуль другого числа. А модулі у них рівні, от і виходить, що різниця їх модулів дорівнює нулю. Повернемося до наших пінгвінів. Зупини відео і спробуй самостійно визначити, яка ж температура всередині їхньої зимівлі. Отже, ми маємо скористатися алгоритмом додавання раціональних чисел з різними знаками, аби додати до мінус 20 градусів Цельсія 55 градусів Цельсія. Виконавши обчислення, ми дізналися, що всередині кубки пінгвінів. Температура досягає 35 градусів Цельсія. І знай, що цікаво пінгвіни не борються за тепленьке місце, а піклуючись про те, щоб усім було добре, постійно міняються місцями і гріються по черзі. Запам'ятай щоб додати два від'ємних числа, потрібно додати їх модулі, а перед отриманою сумою поставити знак мінус. Для того, щоб додати два числа з різними знаками, потрібно від більшого модуля відняти менший і поставити перед різницею знак того доданку, чий модуль більший. Сума двох протилежних чисел завжди дорівнює нулю. Дякуємо за перегляд. До речі, в описі під відео ти знайдеш спеціальну шпаргалку, яку ти можеш завантажити. Та роздрукувати, щоб краще запам'ятати правила з цієї теми.